України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 69-й день російської агресії проти України і 69-й крок до нашої перемоги. Ворог намагається наступати, але українські військові мужньо стримують навалу орків. Про головне на цю годину – далі. Ситуація на Дніпропетровщині стабільна, кордони під контролем. Російських окупантів та техніки на території немає, зазначили у штабі оборони області. Сьогоднішня ніч була з тривогами, але обійшлося без прильотів. Більш-менш спокійна ситуація у громадах, що межують із зоною активних бойових дій. Зокрема, це стосується населених пунктів Криворіжжя, що на кордоні із Херсонщиною. Всі громади працюють в штатному режимі, виконуючи свої бойові розпорядження. Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, вдало та вміло. Наші збройні сили, територіальна оборона та Нацгвардія – найкращі в світі. Так що ми під надійним захистом. Бережимо себе, допомагаємо один одному і, головне, не панікуємо. Все буде Україна. Четверта лікарняна замість Новоросійської, вулиця Бориса Захави замість провулка Московський. У Павлограді на Дніпропетровщині перейменують бульвари, площі та проспекти, чиї назви пов'язані з Росією. Опитування щодо зміни місцевих назв стартувало на сайті Павлоградської міської ради 2 травня і триватиме до 2 червня. Городяни можуть звертатися з власними пропозиціями до міського відділу містобудування та архітектури. Там, де вас чекають, Мінцифри та Укрзалізниця запустили спільний проєкт, що значно спростить процес евакуації, пошуку житла та отримання гумдопомоги для переселенців. На спеціальному сайті відображаються області України та кількість вільних місць для безкоштовного розміщення. На 5 вокзалах у Києві, Харкові, Одесі, Запоріжжі та Лозовій стюарди реєструватимуть людей в єдиній системі та допомагатимуть визначитися з місцем майбутнього тимчасового поселення. На 4 приймаючих вокзалах у Львові, Ужгороді, Чернівцях та Івано-Франківську евакуйованих зустрічатимуть волонтери та передаватимуть їх представникам місцевої влади. Ті, у свою чергу, доставлятимуть переселенців з вокзалу до місця проживання. Окрім того, на сайті програми «Там, де вас чекають» є номери контактних центрів, куди можна звертатися самостійно із будь-яким питанням. Дніпро німецький. Під такою назвою в Дніпрі організували екскурсію для людей, які через російське вторгнення залишили власні домівки і зараз живуть у нашому місті. Вуличками Дніпра прогулялися екскурсанти з Донеччини, Луганщини, Маріуполя та Харкова. Така подорож для переселенців з гарячих територій пройшла вже втретє. Тематика туру – німецькі колоністи. Але гіди розповідали не про війну чи окупацію середини ХХ століття, а про німців, які залишилися в історії Дніпра завдяки своїм добрим справам. Катеринослав, да, ми знаємо, який заснувала німкиня Катерина ІІ ще наприкінці 18 століття, і вона сюди зазивала колоністів, там були такі льготи, їм давали землю, їм давали гроші їх від податків, вони не платили податки, тому вони задоволеним сюди приїжджали і принесли сюди і культуру, і багато підприємців, і інвестицій, і були садівники німці, і були архітектори німці. Дуже багато гідів зголосилося нам допомагати, і ми будемо збирати групи в залежності від кількості екскурсантів. Тобто ми не знаємо, скільки саме буде екскурсій, але їх буде досить багато. Агрохолдинг KSG Agro продовжує укріплювати продовольчу безпеку країни. Якісною свининою забезпечує і мешканців Дніпропетровщини, і українських військових. Компанія безкоштовно постачає гуманітарну допомогу на території, прилеглі до бойових дій, зокрема у Кривий Ріг. Там виготовляють тушонку для бійців. Про це домовилися з військовою адміністрацією і підписали меморандум. Про бізнес, який забезпечує фронт і тримає тил, у наступному сюжеті. Провідне підприємство агрохолдингу KSG Agro – свинокомплекс на Криворіжжі. На ньому вирощують майже 60 тисяч свиней. Перероблене м'ясо відправляють на прилавки магазинів лише на Дніпропетровщині. Частка ринку свинини компанії – 50%. За цими показниками – продовольча безпека Дніпропетровщини. Перероблену свинину KSG Agro відвантажує і на гуманітарні потреби. Наші там районные администрации, это Апостоловская, Криворожская, они запрашивали определенное количество, и мы им выделяли это количество, составляли определенную программу,
Вот. И на сегодняшний день это уже как бы йде налажений процес, тобто є графік відгрузки. Зокрема, військовій адміністрації Кривого Рогу холдинг відвантажив уже 35 тисяч кілограмів свинини, щоб українські захисники, які протистоять ворогу на північно-східному напрямку, мали якісне харчування. Аби забезпечити фронт і тил усім необхідним для перемоги, зараз доводиться працювати вдвічі більше, переконаний голова ради директорів КСЖ «Агро» Сергій Касьянов. І ми працюємо ще з більшим темпом, тому що КСЖ «Агро» – це, мабуть, один із потужних комбінатів по виробництву м'яса, який сьогодні працює в Дніпропетровській області. Сьогоднішній день магазини Кривого Рога, магазини Дніпра, багато установ. Поміж цим ми з першого дня працюємо в тісному контакті і забезпечуємо всю гуманітарні відваження. Це і наші шпиталя, наші больниці, больниця Мечника, це військові частини. Криворіжжя постійно під ворожими обстрілами. Окупанти гатять повсякчас, намагаючись вийти до адміністративних кордонів Херсонської області. Поки ЗСУ дає агресору по зубах, у Кривому Розі створюють стратегічний запас продуктів та налагодили виробництво тушонки. Сотні банок з м'ясними консервами вже виготовили в імпровізованих цехах на базі навчальних закладів міста. Місяць назад ніхто не мог навіть представити, що наші підприємці, работники культуры освоят производство бронежилетов, а наши детские сады и школы освоят качественное производство тушенки для наших защитников. До виробництва тушенки долучився й малий бізнес. На третій день війни у нас вже було 3 автоклава, у нас вже було 1 мільйон баночок, і нам несли бабушки по 3 цибулинки, зносили люди, все дуже допомагали. Ну а ми вже, звісно, дивилися, як нам цей процес технологічний. Приїжджали хлопці, забирали на тероборону, забирали військові, забирали в Харків. Кухарі кажуть, технології дотримуються. Роботу налагодили, процеси розподілили. Від нарізання м'яса до стерилізації банок. Для них важливо, для нас важливо, тому що у нас мужя, синов'я і важливо. І хочемо швидше побіди. Голова ради директорів КСЖ «Агро» Сергій Касьянов каже, український бізнес в умовах війни має переглянути свої стратегічні пріоритети. Головна мета – не прибуток, а економічна безпека країни, збереження людського капіталу та соціальна стабільність. Тільки вирішуючи ці завдання, українські компанії можуть стояти пліч-опліч з українськими військовими і зупиняти рашистську навалу. Юлія Вікторова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Рецепти на наркотики та психотропи за 500 гривень. Такий бізнес організував лікар Кривого Рогу. Поліціянти заскочили ескулапа на гарячому. Під час візиту правоохоронців у медкабінеті був клієнт, який придбав 3 рецепти на метадонову терапію. Обшукавши робоче місце лікаря, правоохоронці знайшли сліп-пакет з канабісом. Понад 1000 рецептурних бланків були навіть уже й заповнені, а також гроші та блокноти з чорновими записами. Триває слідство. Другий день народження. У звільненій Бородянці на Київщині ДСНСники врятували кицьку, яка застрягла на 7-му поверсі зруйнованої багатоповерхівки. Пухнаста за 2 місяці провела в полоні без води, їжі та можливості спуститись. Помітили кішку місцеві мешканці та зоопатруль і зразу викликали рятувальників. Проте в них не було потрібної техніки, але виручили колеги з Ірпеня. Налякану та знесилену хвостату спустили за допомогою автодрабини та пішла на руки. Врятовану тварину привезли до ветклініки. І там з'ясували, кішці десь 15 років. Ветеринари зазначили, вона дуже виснажена, але загалом стан нормальний. Нарекли символічно – бородянка. Наразі пухнаста вже знайшла собі нову турботливу родину. На, голодна, даю. Енергія, як сон появилась. Добре, кушай. А в Харкові активісти руху справ тварин UAnimals відчайдушно намагаються врятувати ще одного кота – великого. Наразі у фельдмен-екопарку у тяжкому стані тигр Банзай. Поранений хижак разом з іншими тваринами під постійними обстрілами та потребує негайної евакуації в безпечне місце. Його планують забрати до притулку для диких тварин, де про нього піклуватимуться та нададуть необхідне лікування. Керівництво екопарку відмовляє активістам, мотивуючи це похилим віком тварини та станом
станом його здоров'я. Та волонтери UAnimals вже в дорозі. Дозвіл на евакуацію вже отримали і закликають власника екопарку дозволити забрати також й інших тварин, які й досі перебувають на території. І інформація на сам кінець. У ботанічному саду Дніпровського національного університету квітують рослини, тож він відкриває свої двері для відвідувачів 7 та 14 травня. Графік роботи з 9 до 14. Весна буяє, Україна перемагає. Крокуємо до нашої перемоги разом. Все буде Україна!